Компанія АРВК, яка базується у Вірменії, презентувала свої баражуючі боєприпаси та розвідувальні безпілотні літальні апарати серії А на виставці ЕДАС 2023 в Єгипті. Серед новинок, які були представлені, був баражуючий боєприпас А21 та автономний розвідувальний безпілотник А5А. А21, це безпілотник із повітряним гвинтом, крилом і зворотнім В подібним хвостовим оперенням. Здатний перебувати в повітрі до 20 хвилин, розвиває крейсерську швидкість польоту 30 метрів в секунду та летіти на висотах до 3500 метрів. Електродвигун, контейнерний запуск та використання при швидкості вітру до 10 метрів в секунду роблять його ефективним засобом. А 21 може переносити корисне навантаження вагою до 2 кг, включаючи бойову частину та систему управління. Крім того... Аєрвека пропонує інші баражуючі боєприпаси, такі як А1, обладнаний електродвигуном, здатний літати до 12 хвилин та переносити навантаження 1,1 кг або А17 з тривалістю польоту до 55 хвилин, здатний переносити до 2 кг ваги. Розвідувальний безпілотник А5А, літаковий тип безпілотника з максимальною злітною масою 3,5 кг. Цей безпілотний літальний апарат розвиває крейсерську швидкість від 65 до 80 кілометрів за годину та може летіти на висотах до 4 тисячі метри. Запуск здійснюється з руки, а посадка відбувається з використанням парашута.